чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Чи було коли-небудь із вами, що ви поверталися з лекції чи проповіді і обговорювали з рідними чи друзями почути? І ось стикалися з проблемою. Всі чули одне і те ж, але зрозуміли та розтлумачили по-різному. І ми завзято твердили, він мав на увазі ось це. А у відповідь чули, ні, ти помиляєшся, він мав на увазі зовсім інше. Суперечку можна було продовжувати нескінченно. Як правильно зрозуміти, сказане чи написане? Ми продовжуємо розглядати уривки зі Святого Письма, які, здається, не вписуються у загальну канву позиції Святого Письма щодо святості суботи. Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання і потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий день Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – «Чи усунений декалог Христом?» Автор та ведучий програми Ігор Корещук. Вашій увазі пропонуємо уроки з серії «Дивовижні факти». Факти, які свідчать про Бога, який Він. Факти, які свідчать про те, чому саме Біблія є книгою книг. Про ці та інші запитання ви зможете дізнатися з серії уроків «Дивовижні факти». Замовляйте прямо зараз, зателефонувавши на гарячу лінію. Номери телефонів ви бачите на своїх екранах. Щоб правильно зрозуміти Святе Письмо, необхідно бути уважними до декількох важливих принципів. По-перше, варто пам'ятати про нерозривність Писання. Сам Христос про єдність усієї Біблії твердить. А якби ви вірили Мойсеєві, то повірили б мені, тому що він писав про мене. А якщо його писанням не вірите, то як повірити моїм словам? Біблія – це нерозривне єднання Старого і Нового Завітів, що були натхненними Святим Духом. По-друге, виходячи з вищесказаного, серед 66 книг Святого Письма немає протиріч, бо у них єдиний автор – Святий Дух. Якщо ми їх знайшли, тобто суперечності, то проблема не в Писанні, а в нашому розумінні, бо апостол Петро говорить, що жодне пророцтво у Писанні не припускає власного тлумачення. Не може один чи два складних тексти Святого Письма перекреслити 150 зрозумілих та однозначних. І зрештою, по-третє, щоб зрозуміти сам текст, треба спочатку дослідити безпосередній контекст, потім контекст послання чи книги і нарешті усього писання, яке є цілісним та нерозривним. Запрошую вас, шановні християни, продовжити наше дослідження. Сьогодні ми торкнемося двох наступних уривків з послань апостола Павла. Прочитаємо разом уривок з другого розділу послання до Єфесян. Бо він є нашим миром, що зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом перегородку, знищивши ворожнечу, усунувши закон заповідей навчаннями, щоб з двох збудувати в самому собі одну нову людину, влаштувати мир, Христом примирити з Богом обох в одному тілі, знищивши в ньому ворожнечу. Послання до Єфесян апостол Павло пише приблизно в 62-му році нашої ери, перебуваючи у в'язниці. На наш подив, хоча Павло і несправедливо ув'язнений, його послання сповнені любові та радості, звісткою віри і надії. Його схоплено
через неправдиве звинувачення в тому, що нібито він ввів неєврея до Єрусалимського храму. Це вважалося серйозним порушенням юдейського закону, і римляни у таких випадках навіть дозволяли стратити порушників. Знайомі Павла в Єфесі безсумнівно знали, з якої причини Павло перебуває в ув'язненні. Таким чином, для них, як і для Павла, не могло бути більш яскравого символу стіни розмежування між євреями та язичниками, про яку в 14-му тексті читаємо. Перегородка, що стояла посередині. Вжита тут фраза «месотойхон туфрагму» означає перестінок, що стоїть посередині та заважає людям спілкуватися. Ми зазначали раніше, що для того, аби з'ясувати справжнє значення того чи іншого вірша, треба розглядати їх у контексті. У першому розділі послання до Єфесян апостол заохочує християн, особливо тих, хто прийшов з язичництва, тим, що Бог обрав їх від віку на спасіння, запечатавши Святим Духом. Другий розділ, він починається з того, що Господь по своїй благодаті та милості запросив їх, мертвих у гріхах, щоб оживити з Христом і спасти своєю благодаттю. І ось перед текстом, який ми аналізуємо, він пише. Отож, пам'ятайте, що ви нещодавно погані плоттю, котрих називали необрізаними, так звані обрізані, плотським обрізанням, звершеного руками, що ви були того часу без Христа, відчужені від спільноти ізраїльської, чужими щодо заповітів обітниці, не мали надію і були безбожниками в світі. Про що він говорить? Чому язичники не мали надії і були чужими? Про ці розмежування говориться в Торі, наприклад, про амонітян та моавитян таке. Десяте їхнє покоління не війде на збори Господні аж навіки. І десяте покоління означає ніколи не війдуть. Багатьох цікавить питання. Про який же закон веде мову апостол, коли каже, що він створював перешкоди у спілкуванні юдеїв та язичників? Святе Письмо, вказуючи на закони, розмежовує їх, відводячи для кожного виду закону особливу роль та особливе призначення. Якщо ви хочете більше про це знати, замовляйте серію «Тем на дисках. Незрівнянне сяйво скрижаль», де ми детально зупиняємося на питаннях різновидів законів, а також Божого закону в епоху Нового Завіту. Про який закон йдеться в даному уривку – моральний чи церемоніальний? Тобто закон 10 заповідей чи закон церемонії, який включав обряди, жертвоприношення, омивання та ритуальні очищення. У часи Христа та Павла євреї у храмі спорудили аж три перегородки. Перша – це окреме відділення для єврейських чоловіків, куди не мали права входити жінки та язичники. Друга – куди входили лише єврейські жінки. І третя перегородка – зовнішній двір для всіх язичників. Як бачите, крім Божих постанов, люди наставили чимало власних бар'єрів. Тому часто не самі приписи Мойсеєвого закону робили жорстке розмежування, а нагромадження людських коментарів до цих постанов створили в часи Христа майже нездоланну прірву між юдеями та язичниками. Мета ж Христа полягала в тому, аби власною жертвою усунути всі перешкоди на шляху до Бога і в спілкуванні між людьми – расові, національні та класові бар'єри. Це не моє особисте тлумачення, бо про це читаємо тут таки у 18-му і 19-му тексті. Бо через Нього, тобто через Христа, одні й другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Отож, ви вже не чужі і не зайшлі, але співгромадяни святині і свої Богові. Про це ж ми читаємо і в посланні до Галатів.
І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові: «Благословляться в тобі всі народи, тому ті, хто від віри, будуть благословлені з вірним Авраамом». В Толковій Біблії під редакцією Лопухіна слово «учення» в Єфесян 2.15 тлумачиться наступним чином. Точніше буде перекласти дане місце так: скасувавши тілом своїм закон заповідей, виражений у формі точних, незаперечних постанов. Ендогмасін. Кінець цитати. Отже, Христос, скасувавши собою церемоніальні приписи старозавітного закону, відкрив доступ до спасіння всіх язичників. Саме тому під час розп'яття Ісуса над усією землею пролунало, звершилося, і тоді храмова завіса роздерлася надвоє. Бог відкрив доступ до себе всім верствам населення, незалежно від етнічних та расових відмінностей, незалежно від статі та матеріальних статків. Бо сам Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі, і я заспокою вас». З іншого боку, запитаємо, а чи створював бар'єри для спілкування Божий закон 10 заповідей? Проаналізуємо детальніше. Припустимо, що мова тут йде про декалог. Якщо Христос відмінив би його, то християнство справедливо вважали б найбільш анархічною та аморальною релігією світу. Наприклад, політеїзм або багатобожність без існування першої заповіді став би нормальним явищем. Можна було б поклонятися різним зображенням, намальованим, вирізбленим чи витесаним. Зневажання імені Божого навіть заохочувалося б, бо немає заповіді: «Не призивай імені Господа Бога твого надаремно». Та хаос і безлад настав би не лише у стосунках з Богом, бо коли людина розриває стосунки з Творцем, це позначається і на відносинах з людьми. Пам'ятаєте, що сталося одразу після того, як Адам та Єва згрішили? Зіпсувалися стосунки через сварку та перекладання власної провини на іншого. Гармонія зруйнувалася з оточуючим тваринним світом. Чи хотіли б ви жити у державі, де з кримінального кодексу зникли би принципи 10 заповідей? Де зазіхання бандитів на ваше життя і ваших дітей вважалося б нормальним явищем? Де ви не можете довіряти своєму чоловікові й дружині, бо вони законно мали би право жити з іншими, як їм заманеться? Де ось те, що ви маєте як власність, насправді може стати надбанням злочинця, котрий відкритим грабунком та насильством здобуде ваш дім чи автомобіль, і головне, це не вважалося би протиправним. Цілковита свобода. Можна цей перелік продовжувати. Але як ви розумієте, що вкладати в уста апостола слова, які він не говорив і не мав на увазі, не лише нечесно щодо його особи, котра благовійно ставилась до Божого закону, але це і приписування усьому християнству аморального вчення, яке воно ніколи не сповідувало. Чому ж тоді ми маємо право вважати, що Бог усунув не закон заповідей, як написано тут, а лише одну з 10 заповідей про суботу, а решта 9 залишилися чинними в новозавітню епоху? Чому порушення 6 заповіді про вбивство чи грабіж, що написана та проголошена тим самим Отцем, Сином та Святим Духом, засуджується християнськими конфесіями як злочин проти Бога, а на 2 заповіді вище про суботу заохочуючи, вважаючи її дотримання законництвом? Тому або скасований весь декалог, якщо закон заповідей – це 10 заповідей, або тоді ми не можемо і слова сказати проти маніяків та бандитів. Або увесь закон, включаючи заповідь про суботу, він залишається в новому заповіті в
в силі. Мені доводилося чути досить дивну думку, що всі заповіді Декалогу є за сутністю моральними, а лише субота єдина не має відношення до моральної сфери, а суто до церемоніальної. Отож, чи є субота в очах Божих моральним приписом? Щоб розібратися з цим, варто визначити, а що відноситься до моральної сфери? Які категорії характеризують моральну сферу? Загально відомо, що християнська мораль – це поняття, що визначає Бог, що таке добро, а що таке зло, що таке святість, а що таке нечестя. Чи має відношення субота до цих категорій моралі? Почнемо з сфери святості. У самій четвертій заповіді вже говориться про це. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість разів у Святому Писанні говориться про категорію святості та вшанування суботи. Запрошую прочитати так само ще один текст зі Святого Письма. «І дав їм також суботи мої», це пряма мова Господа, «щоб вони були ознакою поміж мною та ними, щоб знали, що я Господь, котрий освячує їх». Як бачите, вона має відношення пряме до категорій святості, що є моральними величинами. А чи справді субота має відношення до таких категорій моралі, як добро і зло? Прочитаємо про це так само. «І я покартав князів з Юдеї», це написано про Неємію, «і сказав їм, навіщо ви чините таке зло і опоганюєте день суботній?» Опоганюєте, давньоєврейське халяль, означає бути оскверненим чи нечистим. Закон десяти заповідей не міг створювати перешкоди для спілкування між юдеями та язичниками, оскільки він був написаним за свідченням Павла у серцях язичників. Моральний закон облагороджував націю. Якщо ми поговоримо про безпосередній контекст послання до Єфесян, то варто й згадати, що апостол Павло згадує щонайменше 6 із 10 заповідей Декалогу. Наприклад, у 5 розділі 5 тексті він згадує про ідолослужіння, що є порушенням першої та другої заповідей Декалогу. У 6 розділі він заявляє про непорушність 5 заповіді, яка стосується шанобливого ставлення до батьків. У 4.19 він говорить про непорушність 7 заповіді. Про необхідність 8 він веде мову знову ж таки в 4 розділі, кажучи, хто крав, нехай не краде, а ліпше трудися, роблячи своїми руками корисне, аби було чого вділити нужденному. І нарешті, підносячи високу істину, відкриту в законі, він стверджує 9 заповідь Божого закону, промовляючи в цьому посланні наступне. «Тому, відкинувши неправду, повідуйте істину кожний своєму ближньому, тому що ми члени один одному». Тому апостол Павло звеличує значущість Декалогу, бо закон 10 заповідей є відображенням Божого характеру, тому відміненим бути не може, бо характер Бога є досконалим, а отже незмінним. Про розмежування різних законів п'ятикнижжя розумів і сам апостол Павло, тому в посланні до Коринтян 7.19 він пише: «Обрізання – ніщо і необрізання – ніщо, але все у дотриманні заповідей Божих». Як бачите, закон про обрізання став в Новому Заповіті нічим, бо відносився до церемоніальної сфери, а Божий закон залишився усім. Не визнаючи факту існування кількох видів закону, ми вимушені будемо визнати наявність суперечностей у Новому Завіті, в тому числі і в творах, і в посланнях Павла. Бо він вживає тут в Єфесян 2.15 слово «катаргео», який означає «усувати»,
відміняти, робити надаремним. До речі, він користується цим словом і в Римлян 3:31, де Павло категорично заявляє, що правдива віра жодним чином не усуває і не відміняє закон. Тож у якому випадку Павло говорить істину? Якщо вірити в один неділимий закон, то виникає нездоланне протиріччя. Та насправді Павло правий в обох випадках. Бо в першому йдеться про відміну обрядово-церемоніального закону та людських тлумачних нагромаджень. У другому ж про незмінність та вічність Божого закону 10 заповідей. Дозвольте розглянути сьогодні ще один текст. А коли збираєте для святих, то вчиняйте так, як я започаткував у церквах галатійських. Першого дня тижня кожний з вас нехай відкладає в себе і береже, скільки дозволить йому маєток, щоб не чинити збирань, коли я прийду. Цей уривок використовують, щоб довести, що ранні християни у Коринті збиралися першого дня тижня, тобто кожної неділі, на особливі святкові богослужіння. Я запрошую вас уважніше дослідити цей текст і з'ясувати, що ж він насправді означає і чи вірне таке тлумачення. Рання церква була єдиним тілом Христа. Вони підтримували і допомагали одне одному, навіть якщо жили у різних місцях і не знали одне одного. Наприклад, кілька років до цієї події за дорученням братів апостол Павло доставив пожертвування церкві для голодуючих християн в Антіохії. Тепер же Павло запрошує Коринську церкву надати допомогу християнам в Єрусалимі, що зазнавали гонінь за віру в Христа, зазнавали холоду, оскільки більшість віруючих були бідними людьми. Апостол звернувся до коринтян із закликом внести свою частку допомоги, вказуючи на добрий приклад церков в Ахаї і Македонії. Сам Ісус дав нам приклад, як служити страждаючому людству, оскільки Він і сам більше часу проводив в зціленні хворих, ніж в усній проповіді Євангелія. Надання допомоги бідним – покладено на церкву в усі віки, щоб християни могли виховувати в собі співчуття і любов до інших і явити їм могутню силу Євангелія Ісуса Христа. Давайте придивимось до цього тексту. По-перше, цікаво зазначити, що хоча Павло пише це послання приблизно в 57-му році нашої ери, тобто більш ніж за 25 років після Воскресіння і Вознесіння Христа, він не називає неділю святим днем, а просто першим днем тижня. В оригіналі – в перший день суботи, тобто перший день після суботи. Як бачите, відлік днів залишився таким же. Нумерацію днів відраховували від святого суботнього дня. По-друге, тут вжито давньогрецьке дієслово «тітемі» – «відкладає». Стоїть у такій формі, що значить, що вони мають робити це регулярно. По-третє, дієслово «тесаурідзо» означає «берегти», «зберігати», «накопичувати». Тобто апостол не каже зробити загальний збір пожертвувань у перший день тижня, а відкладайте і накопичуйте у себе вдома. Бо словосполучення пар хеауто буквально значить у себе самого. І нарешті по-четверте, Павло каже, щоб не чинити збирань, коли я прийду. Іменник логея означає збір приношень. Ця остання фраза остаточно переконує нас в тому, що в цьому уривку не йдеться про недільні богослужіння християн, а про те, що після суботи, плануючи свій бюджет на тиждень, кожний християнин вдома відкладав посильну суму, щоб потім, коли апостол прийде, подати його як свій внесок для допомоги нужденним у Єрусалимі. Слава Господу за те, що Його Слово є таким зрозумілим, і при уважному вивченні Святий Дух відкриває істини
І ми пересвідчуємося, що в Святому Письмі суперечностей немає. Подякуймо йому за це у сердечній молитві. Святий Отче, тобі ми славу складаємо за любов та ласку твої. Слава тобі за твоє слово, яке врозумляє нас і дає надію. Вдячні, що ти відкриваєш нам нові істини і вказуєш, що навіть складні тексти стають зрозумілими при молитовному вивченні. Відкривайся нам, Господи, і надалі, бо просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.